Про роль церкви у час війни говоримо сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість студії – митрополит Луцький, Волинський Михаїл. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Героям слава! Перше питання, яке нам ставили, яке ставили всі, знаючи, що сьогодні з вами будемо зустрічатися, чи можна бажати смерті, самі знаємо кому? Ну, це, напевно, найскладніше питання, яке завжди церква розглядає, бо завжди опирається на заповідь «не вбий». Якщо ми говоримо «вбий», це значить передбачає в кінцевому смерть якоїсь людини. І постає питання, що означає «не вбий», кого не означає «не вбий», а як же любов до ближнього, а як же вороги, які наступають, а як же ж насильник, який приходить до тебе в хату і хоче пограбувати і знищити свою сім'ю, ти що, повинен йому підставляти ліву чи праву щоку? Віковічне питання. Так ось, якщо би не говорити довго, а в час таких випробувань довго говорити недоречно, я скажу вам наступне. Одна із філософсько-богословських думок звучить так. Ненавидьте ворогів Божих. Боріться з ворогами вітчизни. Але любіть ворогів своїх. Якщо в цих словах є відповідь, вже її ви зрозуміли, то я відповів, якщо треба розтлумачити, то я можу розтлумачити. Розтлумачте тоді. Якщо ми говоримо, починаючи з ворога, любіть ворогів своїх, то це означає, що ти з кимось не в контакті, хтось тобі зробив недобре, і то ти повинен любити цю людину, молячись за неї, ти бажаєш її перетворити на друга. Боротися з ворогами вітчизни – це означає боротися і словом, і зброєю. Зброя передбачає знищення, тому знищуючи ворогів вітчизни, ти поступаєш благо. І особливо ворогів Божих – це не означає лише проти Бога, чи якісь особисті в Бога є вороги. А це люди, які порушують будь-які закони. Якщо би, наприклад, історія, зайшов ворог, і там вони ще хочуть здатися в полон, то ми з ними боремось, беремо в полон, але вони піддалися якійсь агітації, приїхали на танках, як випадок, наприклад, Чернігівська область, місто Корюківка. Коли чоловіки вийшли, і хлопці на танках, ніби їм сказали приїхати, але вони мирне населення не стріляли. Вони приїхали захватити територію. З ними можна боротися от в такий спосіб. Вийти і їх і не пустити. Мирноці, мирноці. Ці не приїхали, українська сторона не пустила. От боротьба. Але якщо він стріляє, цей ворог стріляє по твоєму домі, стріляє по твоїй ближній, то це вже ворог Божий, бо він зазіхнув на життя людини. Цей повинен бути знищений, і ніякого гріха в цьому немає. Навіть до сповіді не треба йти. Гаразд, дякую вам за відповідь. Хочу поговорити з вами про укриття далі. Знаємо, що у Луцьку сказали, що церкви і підвали під ними можуть бути укриттями. Чи усі церкви на Волині підходять для цього, і, зокрема, в Луцьку? Архітектура кожного храму є абсолютно індивідуальна. Є храми, в яких передбачено нижній і верхній храм. Є храми, які мають ще додаткові якісь спорудження – і, відповідно, в нижніх храмах, як, зокрема, в Свято-Троїцькому кафедральному соборі, він двохповерховий, то нижній храм в нас, ми в ньому не звершуємо зараз богослужінь, а ми його віддали чисто під бомбосховище. І в цьому храмі люди мають можливості ховатися під час тривоги чи небезпеки. Є ще інші приміщення, які раніше вважалися як бомбосховищами. Ми їх використовували, ці приміщення, як благодійну столову. І сьогодні це приміщення служить і бомбосховищем, і благодійною столовою. І ми їх використовуємо. Але не всі храми мають подібну архітектуру, і не всі храми можуть прийняти людей з ознакою як бомбосховище. Тому тут треба підходити індивідуально, і парафіяни повинні оцінити, в який храм їм йти в час небезпеки, як в бомбосховище, а в який храм не може забезпечити оці гарантії цієї безпеки. Чи багато людей приходить в церковне укриття? Дуже багато. У нас вчора буквально, ну зараз ще всі вивчають ситуацію.
Зараз сирени ж вони то вчаться, то є небезпека, то нема небезпека. Ще дуже так не до кінця злагоджена ситуація. Тому у нас є домовленість з нашою міською владою про те, що коли є оцей тривога, то в той момент повинні дзвонити дзвони, і всі бажаючі можуть прийти в храм і там зупинитися. Ми там їх забезпечуємо водою, місцем розташування, тобто там є і стільці, але в основному це, що можна присісти, постояти і полежати. Там ми звершуємо, щоб люди не хвилювалися і не сиділи в телефонах, не нагнітали ситуації, ми даємо людям, можливість людям молитися. Тобто є студент семінарії, який читає псалтир, читає молитви, і люди перебувають в більш такому спокійному, заспокійному славі. Вони можуть попити води, а поряд є і інші приміщення, в яких вони можуть справити свої якісь інші питання. Тобто тут є можливість і сховатися, і мати елементарні задоволення елементарних потреб, які в них виникають. Ви щойно згадували про дзвони. Кажуть лучани, що все-таки не у всіх церквах вони звучать. Чи це спеціально, чи тільки в якихось конкретних? Це швидше неузгодженість. Це швидше неузгодженість, тому що така ініціатива від влади була, що в момент небезпеки треба дзвонити в дзвони. На жаль, у нас не при всіх храмах є великі дзвіниці. Дзвони є, а от великі дзвіниці, які би були, з яких можна було б чути на цілий квартал, на жаль, не всюди в нас є. Ми сьогодні бачимо проблему, тому що влада не сприяла виділенню землі і по будівництву таких храмів, тому маємо наслідки, що ми не маємо можливості дзвонити. Але ті дзвони, які в нас є, вони достатньо певну територію, звичайно, що вони покривають. Якщо повернутися до церкви і укриття, то дуже багато людей переконані, що ворог не буде бити по церквах навіть в принципі, якщо люди зайдуть в храм. Чи вірите ви в це? Що про це думаєте? Я на це вірю лише на 90%. Як свідчить сьогоднішній приклад, російські окупанти на Київщині розстріляли священника Православної церкви України. Тобто вони вже перейшли, це вже не просто там захват стратегічних об'єктів, захват Києва, це вже йде тотальне знищення і інфраструктури, і домів, міста знищують взагалі, людей знищують взагалі. Це не боротьба, не протистояння, це ми можемо сказати, що це російсько-фашистська навала. Так вчиняли тільки фашисти, це не просто загарбники. Це не просто на сьогоднішній день якісь там політичні чи якісь інші непорозуміння і конфлікти з нього, а це вже чистий такий, навіть не знаю, яке гарне слово підібратися. Ну, це фашизм, ми його називаємо його фашизмом, тому що воно дуже добре підходить. Нас пробували росіяни обізвати в цьому, бо ми не так думаємо, як вони, але по вчинках людини, як людина вчиняє, судять. І ми бачимо, що російська армія – це фашизм. В них все на символіці, вони указ підписали в сакральне число своє, вони наступ почали після торжества Совєтської армії, відсвяткувавши, думаю, що це буде переможний спіч. І всі остальні речі, тобто це нагадує нам фашист і нагадує нам Гітлера. Він точно так же вчиняв символи всякі і так далі. І тому вбивство священнослужителя, власне, говорить про те, що в них немає нічого святого. А якщо говорити про бомбосховище, то я сподіваюся, що серед особового складу російської армії, навіть якщо це загорбники, там також є люди, і в якийсь момент він все-таки буде стріляти по чомусь іншому, і лише в кінці виконання задачі може встрілити, може не встрілити в храм. Тобто в якийсь певний момент ми маємо от цю надію, що в останню чергу можуть бути знищені храми, або взагалі можуть бути залишені, ну, як поза увагою, як об'єкт, який треба знищити силою зброї. Чи організовує церква сьогодні збір допомоги переселенцям, військовим, якщо, наприклад, є охочі допомогти, можливо, куди їм потрібно звертатися? У нас зараз багато пунктів збору цієї гуманітарної допомоги у всьому місті. Тому ми направляємо людей от в ці пункти збору. Тому що нам, якщо і ми збирали б в церкві, нам все одно треба передати фахівцям,
окремо взяти організацію, яка знає їх звести. Тому ми основний тягар на себе не беремо. Ми зразу переадресовуємо людей в місця збору оцих матеріальних цінностей. Але ті, які приносять нам безпосередньо в церкву, ми ці речі збираємо і передаємо. Ну, наприклад, в собор, нам навіть не треба заходити до собору, тому що на театральному майдані найбільший збір цей гуманітарний. Навіщо нести собору, щоб собору нести до драмтеатру? Ми зразу їх направляємо, тому ми цією справою не займаємось. Але по інших парафіях області, там парафії приймають такі пожертви, і вони вже логістику доставки до місця збору організовують самі. Тобто церква безпосередньо сама не займається, займається, як велика структура, я маю на увазі, безпосередньо займається кожна парафія, кожна парафіальна рада, кожна релігійна організація індивідуально шукає контактів з благодійною організацією і допомагає їй в цьому. Ми не ведемо такої статистики, скільки ми зібрали, чого ми зібрали, тому що, по-перше, по-євангельськи, нехай твоя рука, як ліва, не знає, що робить права. Тобто, давай і не рахуй, скільки ти це зробив. Тому ми статистикою такої не ведемо, хоча нам кажуть, та скажіть, потім вже скажуть, а що, в чому ви приймали участь, чи ви примазалися до цієї ситуації. Парафіяни – це ж ті самі громадяни, це ті самі жителі. І тому ми вважаємо, що це наша спільна справа, а не повинна вип'ячуватися якась окрема структура, що от ми найбільше тут зробили. Я впевнений, що наші парафіяни не байдужі, і вони все те, що хочуть допомогти нашим воїнам, вони несуть там, де найоперативніше розподіляється тими матеріальними цінностями. Я ще запитувала про допомогу церкви, бо знаю, що в деяких церквах в області тепер, якщо там даєш картку за здоров'я для воїна, то не потрібно платити. Але де-не-де потрібно, і так само в соборі, чи потім перераховують ті гроші на допомогу воїнів, чи ні? Якщо в церкві заведена така практика, що частина долі пожертви від пожертвування на храм переходить на військову допомогу, то це вони здійснюють ну, так, як вони це прийняли. Тобто частину грошей, які вони зібрали, вони передають на армію. У нас, зокрема, парафія в Княгининку, вона цілеспрямовано по храму зійшли і зібрали гроші. Це богослужіння недільне. Вони зібрали 30 тисяч і зразу прямо віддали на армію. Тобто не там записка, не записка, вони просто зібрали ці кошти і передали. Так поступають і вчиняють кожна із парафій в якийсь свій спосіб. У нас немає однозначно прийнято, тому що тут від бажання серця людини, скільки вони можуть допомогти. А в який спосіб, це вже не важливо. Ще хочу запитати, як це працює в соборі? В соборі кошти ми спеціально на армію не збираємо, не відраховуємо. У нас раніше були внески, під які здавали парафії на рахунок єпархіального управління. Це були в нас військові внески, і ми за рахунок цих внесків і будували храм в Волновасі, утримували священнослужителів там і утримували, давали допомогу священникам, які постраждали на Донбасі від там бомбардувань, вони втратили своє майно, вони втратили свої парафії. Окремим парафіям, там, де вони починали служити. Тобто ми ці спрямовували, це рахувалося на війну. Плюс ми фінансували капеланів, які возили туди гуманітарну допомогу. Тобто це заправка, це якісь там потрібні речі, ті, що люди не здали, а їх там вони було потрібно. Ну, наприклад, везуть ці там сало, огірки і так далі. Я сам, коли приїжджав, то виникло питання, дякую, в нас сало є. Кажуть, а курити привезли? Інколи хлопці, ті, хто курять, хочуть ось таких речей. Тому те, що набирає гуманітарка, ми пробуємо перекривати за рахунок цього. Але це теж частина життя, ми кажемо, шкідливо. Але люди мають право цього просити, а ми повинні задовільняти їхні потреби, щоб вони бадьорістю духу тримали зброю. Ви згадували про капеланів, які їздили тоді на Схід. Зараз хочу запитати, в принципі, про роботу капеланської служби, як вона працює на Волині? Капелани в нас не тільки їздили, а буквально три дні тому приїхала група капеланів, яка вже під бомбардування там, але вони приїхали з гуманітарною допомогою, вони там залишили. День перебували в боях, і я їм благословив назад повернутися сюди, тому що тут на місці також треба організовувати оборону. І вони, слава Богу, добралися. І зараз священнослужителі разом з парафіянами на окремих місцях приймають участь в
спорудах фізично і матеріально. Тобто, благословляється із парафії забирати і будівельні матеріали, і цінності, все, що потрібно для оборони. Тут ми вже тепер не рахуємося ні ціною, ні грошами, ні коштами, нічим. Все, що потрібно. Чи є священники, які воюють? Священнослужитель у нас, який... Ну, у нас воюють всі. У нас тільки священник не тримає зброю. Бо що таке воювання? Можна брати безпосередньо автомат і стріляти з нього, а можна носити снаряди, можна вивозити ранених, наприклад, так? Чи може якось іншу роботу. То це рахується військовий чи не військовий. Тому безпосередньо священники, які... Зброї не тримають. Не тримають. Безпосередньо священники, які в руках тримають зброю в окопах, таких в нас немає. Чи підтримуєте зв'язок з митрополитом Епіфанієм? Яка ситуація нині зараз в Києві? Не підтримую з ним зв'язок, тому що він не виходить на зв'язок. Де він зараз, ніхто не знає. В Михайлівському, Золотоверхому монастирі його немає. Там, де він, де його ганця, його там немає. Але всі монастирі, всі церкви станом на нині в Києві цілі, з тої інформації, можливо, яка у вас є? Здається, так. В принципі, цікаво, чи не відбувається провокацій у церквах, бо знаю, що так само ми з укриттів починали нашу розмову, буває таке, що можуть якісь невідомі люди туди прийти, чи подібного не траплялося? Що стосується, в наших церквах таких провокацій немає, ми не допускаємо провокацій. Я розумію, що на сьогоднішній день дуже серйозно піднімається питання міжконфесійне. Це що робити з священниками Московського патріархату, що зробити віруючими з цими храмами. Я вважаю, що на сьогоднішній день в нас є один ворог – це російський окупант. Всі остальні, в тому числі і віруючі, повинні об'єднатися, щоб вигнати і знищити російського окупанта. Інші питання – це вже питання наступного дня. Тому ми не вбачаємо сьогодні в тих, які ще підпорядковуються Московському патріархату, Московському патріарху Кирилу. Я бачу, що вони дозрівають, і заяви священнослужителів, цілих благочинь. Я мав розмову із ієрархами їхніми. Вони на шляху, а що робити? Ми не можемо вже перебувати в стані підпорядкування Московському патріархату. Вихід з цього положення, звичайно, вийти з підпорядкування Московського патріархату і об'єднатися, я бачу, наступним кроком утворення єдиної об'єднаної православної церкви, Української православної церкви. Оце наш шлях в майбутнє. Сьогодні в Україні ворогів у нас нема. Сьогодні в Україні є один ворог – російський агресор, який прийшов на нашу землю. Ми разом повинні боротися з ним. Тобто, станом на сьогодні є діалог з Українською православною церквою так званого Московського патріархату? Є діалог із церквою, це велика структура. Є діалог на Волині. Нас на Волині, є діалог між священниками і між архієреями. Я говорю за себе, тому що я спілкувався з одним із ієрархів, який керує на території Волині, і він абсолютно, ми з ним абсолютно однодумні, що нам треба захищати свою землю. Якщо говорити про прикордонні території, які ближче все-таки до Білорусі, йдеться про Любешів, Камінь-Каширський, які настрої там, яка ситуація, розкажіть, чи звертаються люди до цього? Настрій Любашова, взагалі настрій у всіх на сьогоднішній день, уже бадьорий. У нас був настрій шоку 2 дні. Перший день – це не шок, а страх. Я хотів би принагідно звернутися у всіх, хто покинув територію нашої Волині, в бігстві, навіть виправдовуючи, що треба сім'ю зберегти і все інше, сім'ю можна вивезти в Польщу, але самому треба вертатися сюди, чоловікам всім. І не треба дорослих синів, яким більше 20 років, вивозити в Карпати чи вивозити за кордон. Вони повинні захищати свої домівки. Якщо ці люди не цінують своє майно, як вони можуть називатися українцями, і це майно повинно потім передано бути військовим, які захищали це. Тому що людина, яка потратила на своє майно кошти, якщо вона їх чесно заробила, вона своє майно буде захищати. Людина, яка вкрала з бюджету, корупціонер, вони йому не досталися через мозолі, з легкістю буде кидати свій дім і виїжджати за кордон. Я вважаю це ганьбою і зрадою. Тому ми визначили, що таких ми не будемо причищати зрадників.
і не будемо їх відспівувати, якщо вони покинули Україну, зрадивши її. Тому є ще час змінити свою позицію. Я закликаю всіх повернутися в Україну, повернутися до зброї і захищати свою територію. Дуже багато людей нині бояться і панікують. Що нема порадити чого панікувати, їм? В нас спокій, в нас сьогодні повинно все нормально працювати, відшліфовано. Міліція повинна робити свою справу. Не треба всім сьогодні спасати Україну. Швея повинна шити, повар повинен варити, військовий повинен воювати, добробат чи територіальна оборона повинна готуватися до оборони, тренуватися на випадок, якщо прийде ворог. Тому що у нас починають сьогодні ці незлагодженість більше заважати оці добробат і інші добровольці. Більше заважають сьогодні організації оборони, чим допомагають. Ну, наприклад, багато людей мають вдома зброю. Зброю різного, в тому числі автомати Калашникова мають. І ось він приходить з автоматом Калашником, чи йде, здається, доброволець, який хоче захищати. Звідки міліціонер знає, це ті диверсант чи це патріот? Його треба прийняти чи його треба розстріляти? Адже вони, диверсанти, передіваються в патріоти і розстрілюють своїх. Як треба зробити? Треба підпорядковуватися тим людям, які відповідають за територіальну оборону. Кожен повинен бути на своєму місці. Не треба за всіх виконувати їхню роботу. Кожен повинен робити те, що йому поручено. А для всього іншого є спеціально обучені люди. Яка роль церкви у час війни? Бо кажуть, що ми Не бути пасивною. Задача, що таке церква? Це люди. Не бути пасивною. Наша основна місія – це молитва, щоб Господь управив меншою кількістю жертв, трагедій, управив нам перемогу і дарував нам мир. Оце ми віримо і найбільшу надію покладаємо на Бога. Але віра без діл мертва є. І тому що ми повинні і працювати безпосередньо на перемогу. Тобто ми визначили своє служіння наступним чином. В першу чергу – це молитва. Другу – це, ми її так грубим таким називаємо, соціалка. Тобто кормити, харчувати, тримувати, підбадьорювати людей. І третє – це безпосередньо зброя. Тобто допомагати військовим, умовно розгружати машини зі зброєю, допомагати там, де потрібні просто фізично руки. Адже стріляє одна людина, а все треба організувати, підвести зброю, облаштувати місце і так далі. Обслуговуючи персоналу для того, щоб вистрілити, треба дуже багато. Власне, задача священнослужителів – ось така ієрархічність. Молитва – служіння соціальне, ми його називаємо таким, да, або гуманітарне служіння. І третє, коли вже треба буде вставати біля того, хто стріляє, і допомагати йому нищити наших ворогів. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Молімося за Україну та переможемо ворога разом. Переможемо обов'язково.